13 мільйонів євро на тролейбуси та ще й у кредит на 12 років. Дніпровський електротранспорт підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. І вже до кінця року містом курсуватимуть нові тролейбуси. Що це за рогаті та яким маршрутам пощастить? У темі дня розкаже Євгенія Москалець. Очень удобное сиденье, а также есть пандус для пассажиров-инвалидов. Очень удобно. Анатолій працює водієм тролейбуса 3 роки. Показує гордість депо – машину білоруського виробництва. У ньому є кондиціонер, місця для візків, кнопка «Стоп» та електронне табло. Старі тролейбуси чаще ламались. А нові тролейбуси не ламаються, на них тепло, уютно, удобно, легкі в управлінні. Таких тролейбусів у депо 22. А от високополок з прожавілими дверима та подряпаними сидіннями удвічі більше. Купували їх ще у 92-му. Водії кажуть, ледь не щодня ремонтують старі машини, аби ті хоча б вийшли на маршрут. Срок експлуатації запрограмований заводом 10 років. А у нас є тролейбуси, яким по 25 років. Вони до сих пор в строю, ну, за счет того, що ми, безусловно, придерживаемся всей технологии, ремонтируем их, вот, проводим средние капитальные ремонты. Вот за счет этого мы просто выжили. Однак до кінця року ситуація має змінитися, кажуть у міськраді. У тролейбусному парку з'являться 44 машини вартістю 13 мільйонів євро. Дніпровський електротранспорт підписав угоду на кредит з Європейським банком реконструкції та розвитку. Нормально. Гроші віддаватимуть упродовж 12 років. У міськраді запевняють, обрали іноземців, тому що українські банки пропонували менш вигідні умови кредитування. Нові тролейбуси курсуватимуть містом вже цього року. Благодаря цим тролейбусам ми плануємо в цьому році змінити 3 маршрути, в частності тролейбусних. Це додати маршрут на жилмасив Солнечний, на жилмасив Приднепровск и продлить маршрут до жилмассива Победа-6. Надеемся, что это далеко не последнее наше соглашение. Действительно, у нас хороший опыт работы с городом. Трамвай, мы надеемся, что это будет наш следующий шаг. Комунальники впевнені, люди більш охоче їздитимуть новими тролейбусами. Нині оголошено тендер, шукають фірму-виробника. Євгенія Москалець, Олександр Довгань та Андрій Моронюк. Деталі.